Євгенія Дяченко займається стрибками на батуті 13 років. На Кубку України зайняла перше місце у синхронних стрибках. Була невелика травма перед змаганнями, тому довелося пропустити кілька тренувань. Вже перед самими змаганнями змогла трохи повернутися до форми. Звичайно, складні елементи вирішили прибрати, бо не виходило стрибати, але загалом змогла добре підготуватися. Дар'ї Кузнецові 11 років. Наймолодша серед представників дитячо-юнацької спортивної школи номер 2, дівчина зайняла перше місце в індивідуальних стрибках на батуті. Я займалася кожен день, 6 разів у неділю. Я була в захваті, те, що я зайняла перше місце. Для мене це було очікуване, тому що в мене була у одній сама складна комбінація. Старший тренер спортивної школи Олександр Винокуров готує спортсменів зі стрибків на батутах 40 років. Каже, що його учні – переможці не лише українських, а й зарубіжних змагань. Батут від спорту – це непредсказуємо. Батутний спорт непередбачуваний. Переможці визначають в першу чергу за технікою виконання, потім за складністю елементів. Тобто, чим більша кількість сальто, тим складніше. Також переміщення по сітці по спеціальним зонам. Якщо перетнути певні кордони, можуть зняти бали. Наша Євгенія Дяченко разом із дівчинкою з Миколаєва зайняли перше місце у синхронних стрибках. Це вперше за останні років 15 ми привезли кубок до Дніпра. Крістіна Погрібна, Віктор Якушин. Новини на Суспільному. Дніпро.